документах. Але загалом температура більша, температурні графіки тримають. На сьогоднішній день ОСББ, чи управляючі компанії, будь ласка, стоять лічильники, регулюйте їхні показники, регулюйте температурні режими у себе в будинках. Підприємству ТЕЦ вигідно продати як можна більше. Це ж потрібно розуміти. А вам, споживачам, потрібно спожити як можна менше. Тому потрібно регулювати ці речі. По деяких будинках люди автоматично вважали, що ми поставимо лічильник і автоматично будемо платити менше. Ні, це не так. По деяким будинках так, по деяким зовсім не так. Потрібно регулювати температурний режим. Ми їздимо, ходимо по місту, бачимо, що по багатьох будинках у мороз 10-12 градусів форточки вкриті. Бачите? Ми бачимо тепломагістралі, які гріють повітря. Якщо є питання, будь ласка, задавайте питання про тепло. У вас є питання, задайте. У вас питання є, задайте. А хіба тільки не можна? Підтвердіть, або заперечте, на вашому підприємстві виробляється електроенергія? Виробляється. Тоді гаряча вода є супутним вашим товаром? Так нельзя рассуждать, гаряча вода не может быть супутным товаром. Это две разные услуги, и они считаются по-разному. И затраты на каждую продукцию, на электроэнергию разносятся по одному, на тепловую энергию разносятся по другому. Никаким образом, этот вопрос задаете вы не первый, как бы, я имею в виду нашей страны. У нас всего около 30 ТЭЦ в государстве, это теплоэлектроцентрали, на которых производится комбинированная выработка электроэнергии. И еще раз подчеркну, затраты, идущие на производство одной продукции электроэнергии, они в одной стороне, затраты на производство тепловой энергии, они в другой стороне. Они, экономика и бухгалтерия позволяют это делать, а национальный регулятор в лице НГРИ строго за этим следит. Да. Еще раз. Зараз, у депутатів є питання? Немає. Будь ласка, у присутніх є, будь ласка. Всі ми бачимо, які потери тепла у обігріві теплових мереж по місту. Вони входять до собівартості 1 гігакалорії, які ми оплачуємо вам. Я вам скажу, що процент потерь входить до собівартості гігакалорії. На сьогоднішній день у нас в тарифі потери в розмірі 20%. По факту у нас потери за прошлий рік вийшли 27%. Есть потери, которые легли четко на убыток предприятия, но это сугубо деньги, это сугубо затраты предприятия. Я вам скажу, как бы мы особо не знаем, где эти 7%. Львиная доля потерь именно этих ненормативных, скажем так, коммерческих потерь, она у нас в нашем городе с вами, она в частном секторе. Все-таки всего у нас 56 километров сетей, подчеркну, сети это тоже не наши, не предприятия, это все собственность государства, это все ЦМК. 56 километров тепловых сетей, 17 километров сетей, которые обслуживают частный сектор. Частный сектор занимает в объеме нашей продукции порядка 1.5%. Потери страшные. Если раньше это было 1500 домов, то сегодня осталось 200 домов, а сети остались те же у нас. Это проблема, и проблема на предприятии, и проблема громады над этим. Мы делаем все, чтобы упростить, довольно упростить.
тому ми вам дійсно нададімо відповідь Боже, чим через два дня в цій ситуації. Я вас могу сказати. Ваш працівник об'яснив, що ми не знаємо, як знайти об'єм квартири. Площадь квартири. Ну, Саня, ты что? Что там осталось?